28 січня до Дніпропетровщини прибуло перше замовлення на пакунок малюка. Бокси розподілять по всім пологовим відділенням міста для того, щоб молоді батьки в перші дні перебування вдома не бігали по магазинах за предметами першої необхідності. На два місяці 2021 року Дніпропетровщина замовила 3,5 тисячі пакетів малятко, і наразі ми почали отримувати перші пакети. Підгузки, рушники, іграшки, одяг та гігієнічні засоби – усе це включено до пакунку «Малятко». Навіть сам бебі-бокс може слугувати дитячим ліжком для немовляти на початковому етапі перебування вдома. Перші 200 пакунків отримав Центр матері та дитини імені професора Руднєва, як один із найбільших дитячих лікувальних закладів області. Пологове відділення або пологовий будинок центру імені Руднєва – він спрямований на надання допомоги жінкам, які в період вагітності мали певні проблеми з виношенням дитини, і або дитина має якісь підозри на вроджену ваду розвитку. Тобто за всієї області всі діти акумулюються тут, бо в нас є певний досвід і лікування цих дітей, і та проведення пологів. Та як сприйняли такий подарунок самі молоді батьки? І що саме їм знадобилось найбільше? Ведуча і журналістка 9 каналу Анастасія Парнет народила 10 місяців тому. Встигла отримати саме бебі-бокс, а не грошову компенсацію. І не розчарована. Я отримала бебі-бокс в перший же день, коли мене тільки після родзала перевели в палату, вже стояла бебі-бокс. Я його, звісно, не розпаковувала, тому що це огромна була коробка. Было много других проблем. Получили мы, в принципе, все необходимое, что нужно на первое время жизни малыша. Мне понравилось, что продукция была очень хороших фирм, памперсы были достаточно дорогой фирмы, кстати говоря. И всем, что там было, мы пользуемся даже по сей день. Маленька Мирослава, здається, цілком згодна з мамою і так само не проти погратися зі своїми подарунками. Давай, діти. Пустяк, моя радость! Олена Пічуріна, Олександр Височин, новини 9 каналу.